Вітаю усіх із початком нового робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на понеділок. В студії працює Олександра Балок. Сьогодні мої колеги готові розказати про таке. На радість пересічникам у Закарпатській ОДА підписали розпорядження. Довгоочікувані зміни – у Рахові оновили центральну площу. Податок на домашніх тварин – за і проти нового законопроекту. Мистецькі збори – на пленар зібралися художники з усієї України. Візит спортсменів – майстер-класи з греко-римської боротьби провели для юнаків. За минулу добу незаконні збройні формування 23 рази порушили перемир'я. Два українські бійці отримали поранення. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Російсько-окупаційні угрупування усупереч усім мирним домовленостям продовжили обстріли позицій української армії із використанням важкого озброєння, яке не повинно знаходитися на лінії розмежування. Найбільш активні дії ворога у другій половині дня фіксувалися неподалік Донецька. На Луганському напрямку під вогнем ворожих міномет опинились наші укріплення біля Новотошківського. На Приморському напрямку загарбники застосовували протитанкові гранатомети у районі Водяного. Трагічний 98-й. Через повінь 6 листопада, 19 років тому, на Закарпатті загинуло 17 чоловік. Вийшли з берегів річки Тиса, Теребля, Тересва, Боржава, Латуриця, які підтопили майже 120 населених пунктів. У зоні стихійного лиха опинилося близько 350 тисяч людей, майже третина населення області. Тоді з місця стихійного лиха відселили більше 20 тисяч. До кінця року в області не вистачає 190 мільйонів на зарплату бюджетникам. Про це заявив голова ОДА Геннадій Москаль. Причина – підняття мінімальної заробітної плати, яке не було враховано при визначенні медичної та освітньої субвенції для Закарпатської області у державному бюджеті. На неодноразові листи в Кабінет міністрів стосовно цього відповідь була одна – іти на оптимізацію медичних та освітніх закладів, тобто закривати школи, лікарні і звільняти працівників, каже Геннадій Москаль. Сьогодні ресурси місцевих бюджетів вичерпані, відшукати необхідні 190 мільйонів область самостійно не може. Найскладніша ситуація склалася із виплатою зарплат працівникам освіти та охорони здоров'я, особливо у гірських та малочисельних районах. І без якнайшвидшого розподілу стабілізаційної дотації з держбюджету вирішити проблему не вдасться. На радість пересічникам у Закарпатській ОДА підписали розпорядження, згідно із яким пропонується застосовувати рівні умови для перетину кордону так званими пересічниками-закарпатцями та нерезидентами. Йдеться про ввезення транспортного засобу із іноземною реєстрацією на територію України терміном до одного року, як на це мають право іноземці. Детальніше про це мій ужгородський колега далі. Багаторічна боротьба водіїв транспортних засобів з іноземною реєстрацією за право безперешкодно користуватися своїми автомобілями та врешті-решт відмінити так звані п'ятиденні пересічки до сьогодні так і не дали результату. Поставити крапку в цьому питанні спробував голова Закарпатської облдержадміністрації, який 3 листопада підписав розпорядження про тимчасовий порядок перетину кордону в пунктах пропуску Закарпатської області транспортними засобами особистого користування з іноземною реєстрацією жителям Закарпатської області. Чому не резидентам можна, а громадянам України цього не можна? Коли стаття 24 Конституції чітко пише, що не може ні в кого бути ні обмежень, ні в кого не може бути ніяких привілегій. Всі мають бути рівні перед законом. Відтак, закарпатці, власники автомобілів з іноземною реєстрацією до законодавчого врегулювання цього питання можуть користуватися своїм автомобілем в митній зоні України терміном до одного року. Як це сьогодні діє з іноземними громадянами, тобто нерезидентами. Після оприлюднення відповідного розпорядження закарпатська митниця відразу ж відреагувала на нього. На жаль, прокоментувати на камеру свою позицію з цього приводу представники закарпатської митниці ДФС по незрозумілій нам причині так і не змогли. Натомість порекомендували ознайомитись з нею у них на сайті. На офіційному сайті митниці зазначається, що видане розпорядження має рекомендаційний характер. В свою чергу, закарпатська митниця продовжує діяти згідно з Конституцією України, Митним кодексом та міжнародними договорами, які регулюють ввезення транспортних засобів як резидентами, так і нерезидентами на територію України. Насамкінець митниця закликає водіїв дотримуватися діючих правил тимчасового порядку перетину кордону, які залишаються незмінними.
Хто ж має рацію в цій ситуації? За юридичною оцінкою ми вирішили звернутися до правозахисників. Щодо місцевих державних адміністрацій, то що вони приймають відповідні розпорядження в межах та на виконання законів та інших відповідних актів. Виходячи з даної позиції, розпорядження відповідно місцевої державної адміністрації, воно прописано як пропозиція, однак воно не змінює, не скасовує існуючий порядок і чітко визначений Митним кодексом України щодо відносин з осіб, з які мають автомобілі на іноземних номерах по відношенню із нерезидентами України. Та незважаючи на активне обговорення виданого розпорядження, його автор наполягає, що воно є чинним. Всім незгідним очільник краю пропонує звертатися до суду, який вправі його відмінити. Довгоочікувані зміни. У Рахові за державний кошт відреставрували центральну площу. Місцеві жителі не стримують радісних емоцій. Кажуть, зараз їм місто подобається набагато більше. Були у Рахові і ми, тому далі детальніше. Відреставрована площа Володимира Великого, оновлений пам'ятник та й ремонт дороги. Такі зміни віднедавна радують жителів Рахова. Ми капітально відреставрували площу Володимира Великого, відреставрували підніжжя самого пам'ятника. Капітально відремонтували частину вулиці Привокзальної. На вулиці встановили нову бруківку, лавиці, оновили дизайн площі, повисаджували нові дерева. Усе це, в тому числі, і за кошти державної субвенції. Завдяки ініціативі та підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Кошти отримані в розмірі 1 100 000 гривень. Місцеві ж не можуть натішитися. Оновлена площа їм неабияк подобається. Та, звісно, найкраще, як було. Майлуче, гарно, дуже гарно. Набагато помінялося, що перебудували замкову лажбу, маю на увазі, бруківку переставили, поставили сходи нормальні. Вже можна пройти до вокзалу як нормальна людина. Дуже гарно змінилося, набагато ліпше, ніж було. Також за рахунок цієї субвенції у місті вже завершують будівництво трибуни, планують провести гілку водогону до нового мікрорайону у Рахові. Шестеро потерпілих у ДТП. На Тячівщині «Опель» зіткнувся з ВАЗом. Аварія трапилася у неділю вночі в селі Терново. Правоохоронці кажуть, рухаючись вулицею Центральною, зіткнулися «Опель Омега» і ВАЗ-2107. Унаслідок пригоди госпіталізували 6 осіб, пасажирка іномарки. У результаті отриманих травм опинилися у реанімації. 4 осіб, включаючи водіїв автомобілів, перебувають у травматології. Ще одна пасажирка ВАЗ-2107 потрапила до хірургічного відділення районної лікарні. За фактом ДТП поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху, що призвели до травмування потерпілих». Скількох українців вбиває алкоголь? Насправді моторошні цифри. А це 40% смертей чоловіків та 22% смертей жінок працездатного віку. Міжнародні експерти відзначили, що в Україні дуже гостро стоїть проблема розладів, викликаних надмірним вживанням алкоголю. Найчастіше причина смерті пов'язана із психічними розладами та вживанням алкоголю – суїцид. Україна сьогодні входить в десятку країн із найвищими показниками самогубств. У той же час, за оцінками експертів, близько 75% українців зараз не мають доступу до кваліфікованої допомоги у сфері психічного здоров'я. Також вживання алкоголю часто є причиною туберкульозу, респіраторних інфекцій, множинного раку, серцево-судинних захворювань і хвороб системи кровообігу, цирозу печінки, панкреатиту, епілепсії, цукрового діабету, травм і міжособистісного насильства. В Україні хочуть ввести податок на домашніх тварин. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, у разі прийняття якого українців зобов'яжуть реєструвати і чіпувати домашніх котів і собак. Реєстрації будуть підлягати усі тварини віком від 2 місяців. Про це повідомляється на сайті парламенту. Як пересічні громадяни нашого краю ставляться до такого рішення нардепів? І що ще передбачатиме новий закон, знає моя колега. Нардепи хочуть зобов'язати українців реєструвати домашніх тварин та платити за них по 180 гривень. Відповідний законопроект опублікований на сайті Верховної Ради. На сайті парламенту також повідомляється, що законопроект під номером 7220 у Верховній Раді зареєстрували. У разі його прийняття українців зобов'яжуть реєструвати і чіпувати домашніх котів і собак. Реєстрації будуть підлягати всі тварини віком від 2 місяців. Тільки механізм адекватної відповідальності за неналежне утримання тварин здатний
врегулювати такі питання, як зниження рівня конфліктності населення та запобігання жорстокості по відношенню до тварин. Йдеться у поясненні до законопроекту. Однак, що думають про це пересічні громадяни нашого краю? Я думаю, що не актуально. Чому? Ще такого не було, так? Да. Якщо хочу держати, то буду. Ви вважаєте, що це нормально? Так. А як? Якщо мені вона потрібна, значить буду платити. Ні, бо і в мене є і кот, і то ще платити. Ні. Ото кожен, як прийде сусідка, одна любить кота, друга фу, недобре, то а за чим платити? За дом платити, за землю, за то все, а то, що тварина, любити її треба, кожен купує. Держить собі, аби її любив, а не ще платити за неї. Навіщо? Це місяць зовсім лишнє. А та ні, бо так їх нічим кормити. Бо то ну, не треба нащо, то за границю так. Скільки людей, стільки й думок. Однак переважна більшість респондентів не схвально реагує на таке нововведення. Люди вважають, що таким чином безпритульних тварин на вулицях побільшає. Я негативно ставлюся до цього, тому що, по-перше, утримання саме домашніх тварин, воно потребує коштів і плюс догляд за тваринами, харчування. У нас наразі інша проблема – це проблема із бездомними тваринами. Є організації, які беруть з вулиць тваринок і дають іншим, всім бажаючим людям, які хочуть прихистити кішку чи собаку. І тепер людина, щоб взяти з притулку тварину, вона перш подумає, чи вигідно її брати. Дівчина переконана, що наразі є більш актуальні проблеми, які треба вирішувати на законодавчому рівні. Я думаю, що краще зайнятися якимось проєктом, який би зменшив кількість безпритульних тварин і вже потім переходити до оподаткування. Її у цьому підтримало і старше покоління. Я знаю, податки на собак, а ті, що бездомні ходять, теж їх будуть податкувати. Скільки їх бездомних ходить? Хто тих буде податкувати? Ну як то? То мені цікаво, що то неправильно. Ну я думаю, що поки що ні. Отож, увага, за цим документом після реєстрації сплати збору у сумі 180 гривень тварині видадуть довічний порядковий номер, який чіплятимуть до нашийника. Крім того, серед іншого, українців зобов'яжуть при переїзді повідомляти в 5-денний термін ветеринарну службу про наявність у них вихованців. Введуть обов'язкове відвідування ветеринарних клінік не рідше, ніж раз на 3 роки. Пропонують заборонити розводити потомство на дому. Це доведеться робити виключно в ліцензованих племінних розплідниках і кінологічних клубах, що мають ліцензію. Крім того, законопроектом пропонується включення ряду норм, серед них заборона використання тварин на випробувальних мисливських станціях, а також для проведення іспитів, змагань і притравки мисливських собак. На думку депутатів, які підписалися під цим законопроектом, контроль за дотриманням всіх нововведень має здійснювати Нацполіція. Лісогосподарське підприємство здійснювало діяльність із порушенням вимог природоохоронного законодавства, чим завдало збитків лісовим ресурсам на більше, ніж 226 тисяч гривень. У ході планової перевірки державного підприємства «Міжгірське лісогосподарство» Державна екологічна інспекція виявила і незаконні рубки дерев, і їхнє пошкодження до ступеня припинення росту. Також інспектори служби виявили заготівлю деревини із порушенням вимог чинного законодавства. Деревина трилювалась із лісосік за допомогою гусеничних тракторів. У результаті інспекція направила позов до Закарпатського окружного адміністративного суду для застосування заходів реагування шляхом тимчасової заборони діяльності підприємства. У Солотвині на Тячівщині згоріли 4 дерев'яні котеджі однієї з баз відпочинку. На щастя людей, момент загоряння там не було. Причину займання поки встановлюють правоохоронні органи, однак відомо, що вогнем знищено 4 дерев'яні котеджі фінського типу розміром 25 метрів квадратних кожен та ще одну дерев'яну будівлю із мансардним поверхом, повідомляють в ДСНС України у Закарпатській області. Через 700 пачок цигарок митники КПП Тиса в українця забрали авто. Громадянин України планував перетнути кордон зі Словаччиною легковим автомобілем Audi іноземної реєстрації. У ДФС розповідають, обравши зелений коридор, він повідомив, що не перевозить приховані товари та предмети. Проте працівники митниці скерували автомобіль у бокс для поглибленого огляду. У результаті нього у спеціально виготовлених тайниках виявили цигарки із акцизними марками України. Оцінили контрабандну 18,5 тисяч гривень. У результаті і заборонений тютюн, і автівку у правопорушника вилучили.
Винахідливість вражає. Нелегальний тютюн ховають не тільки у різних частинах автомобілів, а й закопують у руді. Закарпатські прикордонники виявили контрабанду в поїзді. Як інформують у Чопському прикордонному загоні, військовослужбовці виявили 1500 пачок цигарок вагло руді. Їх намагалися провести потягом до Словаччини через залізничний пункт пропуску Павлово. Прикордонники звітують, що цигарки вилучили і шукають причетних до контрабанди. Вони вміють черпати натхнення від природи, незалежно від погодних примх. У Пилипці зібралися на пленар художники з усієї України. Майстри пензля переконані, такі виїзди на природу для митця вкрай важливі. Кажуть, для художника це гарна нагода отримати нові враження та емоції, а головне – відразу передати їх на полотні. Усі ці роботи майстри пензля створили саме тут, на свіжому повітрі, на тлі Карпатських гір. Втім, на полотнах не лише пейзажі. Кожен малює в тому жанрі, який до вподоби. Основной жанр, в котором работаю в последние годы, это натюрморт. Работая в мастерской, уже неизбежны какие-то заученные решения. Здесь появилась возможность взглянуть на все это по-новому и совершить хоть какие-то маленькие открытия для себя. И светотень, и ракурс, то есть взгляд. Сама предметика здесь позволяет создавать не постановки, не учебные, как в вузах, там драпировка, стена, предмет. А здесь это может быть какой-то там даже пенек на клумбе. Такі виїзди на природу для будь-якого художника вкрай важливі. Учасники пленеру кажуть, це перш за все можливість набратись досвіду, а ще отримати нові враження та емоції. Кожен малює те, що йому подобається. В основному це пейзаж, портрет, натюрморт. Сюжетні роботи, ну, це більш творчі роботи, їх треба робити довго, в майстерні, розробляти ескізи, потім ескізи в матеріалі. Це є заготовки для майбутніх картин. За словами учасників пленеру, справжній художник вміє черпати натхнення від природи незалежно від погодних примх. Головне завдання – зловити потрібну мить і встигнути її відобразити на полотні. Такі чудеса там в горах відбуваються. Тобто, коли дивишся на 15 хвилин одне состояние, через 15 хвилин друге состояние, йде постійно, ну, можна отак записувати, безконечно, кстати. Буває, картина народжується всього за кілька годин, безпосередньо на місці, яке обрав для себе художник, а інколи її потрібно доопрацьовувати вже у майстерні. Там і золоті гори, і потім листва опала, і туман, і дощ, потім сніг випав, і сонце, ну, взагалі, потрясающе. Один і той же мотив можна весь пленер описати, і він буде все время різний. Всі ж їдуть сюди з впечатленнями, в основному художники, правильно? Так треба бути якби готовим до цих впечатленням, да і все. Просто не прозівати. Прежде всего, емоції цінні, які буквально у тебе є пару часов для того, щоб виложитися. І всі свої емоції, там, ті впечатлення, які ти отримав, якби зафіксувати це в цвіті, скомпонувати обов'язково, да? То есть это действительно такая мобилизация всех твоих творческих каких-то способностей, всего твоего творческого багажа. Художники кажуть, щоб робота була дійсно емоційною та змістовною, головне – працювати з натхненням. А Карпати – саме те місце, куди варто їхати, аби його знайти. В Ужгород з'їхалися дизайнери з усієї України. Вони демонстрували свій погляд на сучасну моду та показували, що зараз варто носити. Окрім цього, організатори модного показу придумали і конкурс як для самих дизайнерів, так і для глядачів. Як усе відбувалося, знають і мої колеги, тому далі більше. Стильні, модні та креативні. 12 дизайнерів України зібралися на Ukrainian Fashion Bazaar, щоб продемонструвати свої колекції одягу. Нестандартні рішення тканин, їхніх фактур, а також повсякденні речі. Ось що очікують від цього показу фешн-блогери, які не з чуток знають, що таке справжня мода. Мені дуже цікаво, во-первых, посмотреть, як обстоять діла з модою на Западній Україні, тому що я більше смотрела наших київських дизайнерів. Тому мені дуже цікаво посмотреть, що ж такого необычного зробили дизайнери. Я вже бачила кілька платьев, виглядять дуже необычно, дуже креативно. В общем, я рада тут бути, да, дуже цікаво посмотреть, як це все буде проходити. Я не люблю, коли дизайнери показують якісь занадто вечірні і занадто дивні, не знаю, костюми або плаття, які потім в житті взагалі ніяк не згодяться. Мені здається, що вже впродовж років українські дизайнери, вони показують надзвичайно класні результати, їх все більше і більше знають в усьому світі. І є дизайнери, які представляють свої речі в багатьох класних шоурумах в Парижу і по всьому світу. Ukrainian Fashion Bazaar в Ужгороді проводять уже вчетверте. І щоразу із новими цікавими ідеями та конкурсами, у яких продемонструвати свій стиль можуть як дизайнери, так і глядачі.
Ми вели такі дві нові речі. Це конкурс однієї сукні. Для цього конкурсу дизайнери спеціально шиють сукню, є задана тематика – біла орхідея. І саме для цієї тематики шиють сукню. Ми проводимо серед глядачів конкурс стріт-стайл-луку. І проводить цей конкурс фешн-дизайнери, фешн-блогери і фешн-фотографи. Вони оцінюють, як наші гості будуть одягнуті. Відповідно, хто найбільше сподобається за луком, отримає приз. Ніжність, невинність і благородність у своїй роботі передала команда дизайнерів для конкурсу однієї сукні – «Біла орхідея». Над нею працювали понад 2 місяці. Але якою буде її доля після представлення, дизайнер Вікторія Німець, дізнається, ще не думала. Вручну вишивалися і вирізалися квіти, які будуть також, якими буде прикрашена ця сукня. Тобто на ній справді дуже багато ручних деталей, ексклюзивних деталей, над якими ми справді дуже старанно і ретельно працювали. Якщо вона комусь припаде до душі, то з задоволенням, звичайно, я її продам, але це буде така креативна, незвичайна і дуже цікава річ. Аліна, учасниця показу, каже, що хвилюється, але сукня надає їй впевненості. Дівчина почувається справжньою принцесою. І до того ж, саме цей образ приніс її авторці Вікторії Німець. 2-е місце у конкурсі «Біла орхідея». Вона дуже гарна, мені дуже подобається дизайн. Вікторія дуже постаралась над цією сукнею і в неї все вийшло. Модниці можуть не лише оцінити представлені колекції, а й після показу завітати у шоурум, щоб оновити свій гардероб. Призер Олімпійських ігор Андрій Калашніков разом зі своїми підопічними приїхав на день до Ужгорода, щоб провести для юних спортсменів майстер-класи з греко-римської боротьби. Як вважають тренери та організатори, така ініціатива додасть малечі більше впевненості в собі та натхнення на перемоги під час змагань. Як тренувалися та що радили досвідчені спортсмени, розкажуть наші кореспонденти. Поставити суперника на лопатки без підніжок та активного використання ніг – ось мета спортсмена, який займається греко-римською боротьбою, під час якої більше шансів на перемогу має той, хто за допомогою прийомів контролює та утримує суперника. Важливо при цьому дотримуватися правил єдиноборства. У нас є пасиви, там не можна бити руками, нас там не можна, наприклад, бити по голові. Ну, і бувають моменти, звісно, коли ти не спеціально там, чи ну, провоцируєте, ти можеш ударити. Ще не можна. Проходить ноги у нас, не можна. Бить ниже пояса, ну, в шию. Цими днями Ужгород відвідав призер Олімпійських ігор та двократний чемпіон Європи Кубка світу Андрій Калашніков. Він разом зі своїми підопічними провів для юних спортсменів майстер-клас. Для цього ми потягнули ручку, нашли і зболили. Основні поради чемпіона доволі прості – наполегливо та багато працювати, щоб досягти успіху, а потім ще більше зусиль, щоб його втримати. Ну, я завжди дітям говорю одне і те ж, пусть вони вірять в себе і вони завжди виграють. Пусть вони не виграють на коврі, але вони можуть виграти в житті. Але для цього повинна бути віра в себе і в свої діла, які ви робите. Ти вже чемпіон, ти повинен доказувати, як неоднократно, що ти чемпіон. І що це було не случайно, а ти на вершину зайшов іменно благодаря своїм старанням і майстерству. Тренування від досвідчених спортсменів не лише розвиває, а й додає впевненості бійцям-початківцям, впевнений організатор майстер-класу Дмитро Сташук. Я думаю, що після цього майстер-класу вони отримують натхнення для занять в подальшому. Вони розуміють, що ця справа цікава і таким іменитим спортсменам, і тренерам. Якщо в процесі спортивної підготовки члени збірної команди знаходять час для того, щоб взяти участь в таких заходах. Після перших хвилин майстер-класу юні бійці зовсім не стомлені, мають неймовірні враження, а ще побажання до тренера, щоб якомога краще засвоїти та підтягнути свої навички бою. Я би хотів навчитися більш вертушкою, бо тут цікаво завжди. Тут ти можеш з кожною дитиною познайомитися і можна поборотися. Наразі в Ужгороді тільки розпочалися тренування з цього бойового мистецтва. Групи нараховують учнів різної вікової категорії, які завзято тренуються та готуються до майбутніх змагань. Та в загальному, зі слів тренера обласної дитячої школи, саме Закарпаття – один із флагманів в Україні з греко-римської боротьби.
дуже мощно представлена наша область Мукачівською командою, і Тячів, Виноградів, Берегова. Цього року в Закарпатті виконала норматив майстра спорту міжнародного класу України два хлопця, і вони стали призерами чемпіонатів світу і Європи по дорослих до 23 років. Зараз будуть представляти нашу країну у Польщі на чемпіонаті світу серед дорослих до 23 років. Знай наших. Юний ужгородець виборов золото на Кубку Європи із дзюдо. Змагання відбувалися у Словенії, місто Копер. Лев Смагін боровся у новій для нього категорії – 73 кілограми. Проте це не завадило йому стати першим. Дзюдоїст провів 5 вдалих зустрічей та здобув золото Кубку Європи. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що побачите у часі вівторка, дізнаєтеся далі. Життя після переїзду. Обласний театр продовжує працювати у Хусті. Осінній відпочинок. Які заклади найчастіше відвідують мукачівці? На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. В студії працював Олександр Балох. До завтра!